Оголосити, що саме сьогодні на Хрещатику буде встановлено національний рекорд України. Такого ще ніхто не робив. Одночасно на цьому місці буде відбуватися встановлення рекорду. Одночасно всі спортсмени Хортингу будуть виконувати форми першого рівня. І ми надіємося, що це буде зафіксовано. І ми просто наближимося ще на одну сходинку вище. Переходимо ми знову до військового хортингу. Я запрошую на... Будь ласка, дітей, попрошу дітей трошечки відійти, тому що зараз ми запрошуємо клуб «Цитадель». «Цитадель» — це центр оперативної тактичної підготовки. Керівник центру Ковальчук Олег Васильович. Олег Васильович в складі підрозділів МВС приймав участь у антитерористичній операції. Ваші оплески. Приїхали до нас хлопці з прекрасного міста Кропивницький продемонструвати свої вміння. Отож, ми запрошуємо «Цитадель». Ваші оплески. Наступає до них, повертається спецназ.
я був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, я був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, я був наказ. Цитадель – центр оперативної тактичної підготовки. Керівник центру Ковальчук Олег Васильов, ваші оплески. Слово надається президенту військово-спортивного хордингу. На початку нашого заходу з нами був присутній віце-президент громадських зв'язків Рівмастер Андрій Антонов. Он справа служба був вимушений покинути захід. Але його їм тільки що у нас